жиє зі свого. Бажаю вам щастя, здоров'я і всім краще. Урочисту реєстрацію шлюбу проводить обрядовий староста Оксана Сампара. Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною на вік. Нехай же квітує на цім рушникові калинове щастя із квітом любові. За давнім українським звичаєм просимо старшого дружбу і дружку розстелити весільний рушник, а наречених стати на нього. Вашою сім'єю вас об'єднає одна життєва дорога, якою ви повинні пройти разом і в дні радостей, і в дні незгод. Тож попрошу вас, молодята, цей урочистий день, і дайте відповідь на запитання, чи готові ви, Назаре, все життя бути вірним, ніжним, люблячим чоловіком для Ольги? Так, готова. Чи готові ви, Ольго, все життя бути вірною, ніжною, люблячою дружиною Назару? Так, готові. Якщо так, то прийміть обручки червені Богом і сонцем благословені. За теплі, скажімо, мамині руки, за недоспані ночі, за утрупання.
раду, за те, що вони вас виростили, а сьогодні весільним короваєм благословляють на щасливе сімейне життя. Підійдіть і низько поклоніться. Молодята, щоб любов цвіла повік, вшануйте поцілунком весільний хліб. Навік благословенна ця година, злиття сердець і спалах почуття, коли людина вибрала людину, щоб рід людський продовжила сім'я. Шановні батьки, бабусі, дідусь, вітайте молоду пару з одруження. Тож в добру, щасливу сімейну путь на многі літа.